Привіт! Сьогодні буде незвичайне відео, тому що ми будемо його знімати не в форматі влогу, так як ми завжди робимо. Хочу зробити повний огляд готелю, тому що зазвичай я показую цей готель від Межугору якось так частинками і пробувати, щоб зібрати до кучі, вам потрібно подивитися багато відео. Тому я вирішила, раз ми тут, зробити повний випуск про все, і про дитячу анімацію, і про сніданок, все, що входить в вартість номера, огляд самого номера, спа і територію, звісно. Тому будемо робити випуск, надіюся, він вам буде цікавий і вам це буде актуально, тому що я вважаю, що це найкращий сімейний готель, особливо якщо ви з дітьми. І якщо брати цінову політику однакових такого плану готелю, то це дійсно найкращий, тому що ви тут відпочиваєте. І відпочиваєте і ви, і ваші діти. Тому я дуже його рекомендую і погнали робити огляд. Так, поки діти в дитячій кімнаті і можу зняти нормальний рум-тур, знімаю. Ось такий у нас шкаф великий при вході. У нас номер 510. Душ, туалет, зеркало обов'язково. Ось такий столик, холодильник, диванчик маленький, який нам зараз застелять. YouTube, все працює, все є. Ще дуже-дуже зручно. Ей, куди пропав? І ось такі кровати. Одна двохспальна і одна звичайна. І балкон. Зараз вийду, також покажу. От бачите, ютубчик, все є. І виходжу на балкон, показую. Дивіться, який в нас вид. От обожнюю цей готель за цей вид. Дивіться, який в нас класний диванчик, на якому можна вечором посидіти, попити вино, поїсти якісь смаколики і дивитись на ось цей чудовий, прекрасний вид. А це старий корпус. Ці котеджі. Дивіться позаду мене, який вид. Як все гарно, все зелене, як близько гор. Готель дійсно вартує того, особливо, якщо ви з дітьми. Я вже це мільйон раз говорила. Тут завжди зручно, тут найкращий сервіс. І тут дуже-дуже класно з дітьми, тому що тут дійсно сімейний готель. Не тільки там, що дитяче меню є, там і все інше. Тут дійсно займаються з дітьми в дитячій кімнаті. Тому дуже рекомендуємо. Дітей можна залишити і собі спокійно відпочивати. Пізніше ще покажу спа і що є в цьому корпусі. І покажу територію самого готелю. І так, пройдемося по послугам, які пропонуються в цьому готелі. Зараз перед собою бачу таку книжечку. Тут ціни на косметичні засоби, які представлені у цьому готелі, у цьому спа. А в цій книжечці ви можете прочитати, подивитися ціни на спа-процедури, які можна придбати за додаткову оплату. Басейни, бані, також спортивна анімація – це безкоштовно. А тут показані послуги, які ви можете придбати окремо – це масажі, доглядові послуги та інше. Тому дивіться книжечку, якщо вам це актуально і цікаво. Ось тут представлена дитяча анімація в Kids Club, вона вже врахована в вартість вашого номера. Також спортивна анімація, яка врахована в вартість вашого номера, ось можете прочитати. Це все змінюється кожен тиждень, тому воно завжди різне і цікаве. Зупиняйте, дивіться, якщо вам це цікаво.
мого дивиться. Дивиться, як я тебе люблю. Можна тебе любити? Так. Пішли. Ні, подивиться на мій. А зараз покажемо колибу, яка знаходиться трошки нижче самого готелю, і покажемо, що є біля неї цікаво, тому що тут, в самій Ведмежій горі, є і колиба, і ресторан. Ресторан знаходиться в корпусі панорама, а колиба тут внизу біля вольєрного господарства. Є ось такий літній майданчик, де можна посидіти. Є ось таке озеро біля колиби і біля вольєрного господарства. Воно безкоштовне для всіх. Можна приїхати на власному автомобілі або пройтися пішки і погуляти. Це все територія тут безкоштовна. Бачите, вон далі є стоянка. І там можна поставити свій автомобіль і пройтись погуляти вздовж цього озера. Є тут і вольєрне господарство, але вхід платний для всіх по білету. Є тут і ось такий дитячий майданчик, вхід сюди безкоштовний. Можна приїхати і просто по ньому гуляти, ніхто цього не забороняє. Якщо пройтися вздовж озера, тут є такий спуск, туди можна спуститися і пройтися до річки Жонки, а також до парку-музею «Карпати в мініатюрі». Давайте заходимо всередину. О, диви, як він спитає. Бачиш? Так, це ми зайшли в колибу. Тут є ось такий панорамний зал. І зараз піднімемося вище, тому що там є ще один зал. І будемо там сидіти, слухати музику, тому що сьогодні тематичний день, сьогодні день живої музики. Ми замовили столик і зараз будемо присідати, вечеряти і відпочивати.
А тепер переключимось на дитячу анімацію. Тут є ось такий стенд, показаний розклад на цей тиждень, і також, які ведуть майстер-класи, на які можна записатися, якщо цікаво. Можете зараз оглянути. А зараз зробимо огляд дитячої кімнати. Вона ділиться на дві зони. Зараз покажу, які. Звісно, є туалет зі всім необхідним для дітей. І зараз у дітей саме проходить ранкова руханка. Це така ранкова зарядка. А тепер зона тільки 14+. Зараз піднімемося і покажу. А сьогодні ми випадково потрапили на дитячий день народження. Стосовно дитячої анімації, тут кожен вечір проходить дитяча дискотека, а потім перегляд мультику. І так, зніму зараз зверху, а потім спущусь вниз і почну показувати нормальну територію. Ось це котеджі, вони знімаються повністю. І по другу сторону через дорогу також є котеджі, але там знімаються номери в котеджах, по кімнатах. Це старий корпус, там дешевші номера, але так само використовуєтесь всім. Територія у всього-всього-всього загальна. І там такі самі сніданки, тому що звідти ви просто йдете через оцю от маленьку дорожку сюди, і тут їсте ось в цьому от ресторані, як і всі, хто живуть в цьому комплексі. І так само спа користуються всі. Спільна територія для всього, сніданки також спільні. Не спільні тільки номери, виходить, корпуси і все. Там, до речі, також хороші номери. Ми колись там жили, ще коли цього панорами не було. Також все симпатично, гарно, просто він старенький і звідти потрібно переходити. Але літом взагалі ніякої проблеми не бачу. От ви вийшли сюди, перейшли і от зразу оп-оп-оп зайшли і ви вже в ресторані. Якщо без дітей, то взагалі супер, і номера, мабуть, раза два дешевше. Ось так. А до котеджу, до кожного, там є такі альтаночки, і там є мангал. Ось тут дитячий майданчик, і там є ще один дитячий майданчик, але тут для всіх, там можуть бути на ньому всі, хто завгодно, можна просто приїхати і на ньому відпочивати, навіть якщо приїхали в вольєрне господарство, чи просто приїхали в ресторан поїсти. До речі, що в ресторан, і що в Колибу, можна приїхати просто поїсти, замовити собі по меню. Тому приїжджайте, дивіться, можливо, вам сподобається, захочете тут залишитись, переночувати. Так, підемо, пройдемося по території, покажу вам, зробимо повний-повний огляд.
Ось дивіться, ліфт їй показує. А є ще сходи з іншої сторони, також до цього всього можна спуститися. І так, от головний корпус, панорама. Бачите, тут є гамак, можна відпочити. Ось тут є пандус, там можна зручно заїхати коляскою і піти в спа. Дивіться, яку красу зробили. Йдемо, пройдемося тут по території, подивимося дитячий майданчик, котеджі. Я вже говорила, вони здаються повністю. І біля кожного котеджу є мангальна зона. Ось така. І генератор, як бачите, світло є завжди. До речі, парковка тут також врахована. Вона не тут під корпусом, вона знаходиться трошки нижче, і вона під відеонаглядом. От спа на першому поверсі, а от ресторан «Панорама» і номери. Номери виходять як на цю сторону, так і на ту сторону, так і на бокову, на басейн, який на вулиці. Як я вже говорила, Kids Club, сніданки, спа, це все і вся територія, все враховано в проживання. Живете ви чи в цьому корпусі, чи в котеджах, чи в номерах котеджах, чи в старому корпусі, це все враховано вартість номеру. Всі можете користуватися, іти в спа, спа пізніше покажу. Якщо ви живете в старому корпусі, ось цьому, який ми зараз підемо, то там для вас є роздягалка. Що дуже-дуже зручно. Тому що ті, хто живуть в номері «Панорама», вони просто на ліфті спускаються і все. А тут потрібно ще трішки від дороги перейти, не так критично. Але зараз покажемо. Йдемо сюди, старий. Тут така зелена гойдалка. Ось цей старий корпус. Йдемо, пройдемося. Тут є ось такі стежки, якими можна прогулятися. Туди вниз також там є такий малесенький дитячий майданчик і є альтаночки, де можна посидіти. І від альтанки йдемо ще в цю сторону. Білка, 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 білка. Білка в шоці. Привіт. Привіт, красуня. Ти мене боїшся? Не бійся. Я тебе не буду трогати. Так, ідемо далі. Якщо знімаєте номера біля дитячого басейну, ось тут буде такий вихід. Ось дитячий басейн зараз не працює, бо ще не літній сезон. Тут є ігрова кімната, тут бар біля басейну, а тут зазвичай проходить йога, там також є лежаки, літом можна відпочивати. І ось цей дитячий майданчик, який от з вулиці, якщо заходити від вольєрного господарства. І йдемо сюди далі, також покажу. Тут, до речі, літом цей басейн просто супер. Тут працюють водні гірки. І діти його дуже сильно полюбляють. Скоро вже буде сезон, тому можемо до нього відпочивати. Ще літом приїдемо і знімемо, покажемо. Бачите, шезлонги лежать і така класна площадка. Йдемо подивимося, тут щось прибирається. Тут джакузі, бар, який зараз не працює, аромабаня. І ось тут ще один басейн. І там наверху чани. Бачите, роздягальні. І туалети. Бачите, якраз готується, ремонтується до літнього сезону. Тому буде скоро круто. І вийдемо сюди, подивимося, який тут вид. Краса. За вольєрне господарство. Мабуть, за нього всі знають. Воно не враховано у вартість проживання. Там щось, здається, вхід 40 гривень, ви плачуєте окремо і можете йти кормити тваринок. Тому я вже про нього знімала, ви куски можете подивитися. Цього разу, я думаю, що ми не підемо, бо ми вже там були багато разів. Тому кому потрібно, дивіться. Також перед цим я знімала ціни. Там були в такому буклетику.
і можете подивитися на спа-послуги, скільки коштують чани, скільки коштує спа, але басейни і бані в самому спа безкоштовно. Це також зараз підемо в спа і вам покажемо. А поки пішли, знімемо біля корпуса панорами, яка там територія. Доброго дня. Так, ось вхід на пандус. І зараз ми покажемо, що тут ззаді в цього корпусу є. І яке тут спа, яке на вулиці. Тому що є шкритий басейн. Тут літом також працює бар біля басейну, який зараз ще поки зачинений. Бачите, і номера також виходять на цю сторону. Ось на такий лісок, можна так сказати. Ідемо подивимося. О, дивіться, скільки шишок робиться. Ось тут бар працює тільки в літній період. А ось це наверху, зараз піду, щоб краще було видно, тут спортзал. Бачите, поки закрито. Нічого немає, ніхто не працює. Все тільки готується до сезону. І ось такий відкритий басейн на вулиці. Бачите, вон шезлонги стоять, скоро буде відкриватися. І ось там ось такий вид гарний. На гори. І ось є номери, які виходять з видом на басейн. Дуже зручно, що тут є бар. Тут робить піцу, хот-доги. Тому, коли ви відпочиваєте на цьому басейні, ви можете перекусити. Тепер виходимо до корпусу. І вийшли на другому поверсі, напроти ресторану. Ось тут ресторан. Зараз у них перерва. І буде працювати починати з першої години. Тому що він працював з 8 до 11 на сніданках. А буде працювати з 1 години до 22 вже по обідах і вечерях по меню. На третьому поверсі у нас конференц-хол і також номери. На четвертому просто номери, на п'ятому також просто номери, а на шостому дитяча кімната. Всі зібралися в спа і зараз будемо йти і зробимо його огляд. Правильно, Марко? Так. Все, пішли. На першу годину було заняття з плавання безкоштовне для діток, але ми не потрапили, йдемо вже після нього. Так, Лавро? Вже не потрапили на безкоштовне, тому якщо тут будете відпочивати, будете знати, що на першу годину дня безкоштовне для дітей кожного дня. Марк, стій, куди ти пішов сам? Тут чекай. Так, і біжимо. Спа в нас на першому поверсі біля рецепції. То почекайте папу, нашу ви вже визвали. Тут відкрити. Да, щоб я встиг, так? Да? Да, папа догнав? Встиг? Так. Да. Біжимо. Виходимо. Ти що? Туди, куди ти пішов на вулицю? Ти що? Почекайте, куди ви йдете? Там масажний кабінет, а тут спа. Йдемо. Доброго дня. Ти забираєш хлопців тудою? А що ж? Рушнички. Все, хлопці, ви тудою, то хлопчачі, а я дівчачі. Дякуємо. Так, заходимо в роздягальню. Якщо ви живете в старому корпусі, вам дають звідси карточки і можете тут роздягатися, переодягатися. А так як ми приїхали на ліфті, нам цього не потрібно, йдемо далі. Бачите, можна висушити волосся, звісно, помитися, туалет для рушничків і можна подивитися свою вагу. Але я не хочу. І тепер заходимо в спа. Зараз хлопці. А хлопці вже пішли. От є купель. Є сауни. Вони будуть працювати з 4-ї години. Парна. Душові, звісно. І проходимо сюди. Бар. Прекрасний. О, і куча людей. Головний теплий басейн. Там є дитячі. Сауна, яка ну, не дуже сильно гріє. Проходимо далі сюди. Джакузі. І будемо тут поселятися. Ще є ось така зона відпочинку. Зараз покажу. Тут так тихенько, нікого не чути. Тут також можна відпочити або бути без дітей. Цікава краса. Але ми будемо тут.
До речі, про спа. В ньому можуть відпочивати лише ті, хто проживають у цьому готелі. Приїхати просто заплатити там за день перебування в спа не можна. Тому майте це на увазі. Тільки для тих, хто живе у цьому конкретному готелі. Так, і головне, що тут є по коктейлях. Бачите? Ось таке. І бар. Аврора, там кісточки в яблучко. Їж. Табук? Ні, просто кісточка. То я поїду. То йди викиду і пиши дитячу кімнату. А мабуть не можна? То тут. Є доставка в номер, ми замовили піцу. Ось такий бургер Лавро їсть. Нагітси, дивіться, яка картопля смішна. І дитячий супчик, і мені дирунчики, дивіться, які великі. І капуч, все принесли. Єдине, що не можна замовляти, це супи, але можна дитячий. Будемо їсти? Коштує ця послуга 100 гривень, вам принесуть все в номер. І ось що дуже приємно, кожен вечір в номер приносять джерельну водичку. Бачите? Це круто. Так, заходимо. Зонтички. Відкривайте, не на ту сторону відкривайте. Хлопці, ви що? Перший раз? Проходимо. Ось так виглядає ресепшн. Хлопці, як завжди, набрали цукерок. І зараз йдемо на сніданок.
Є свіжі овочі, соління, різні добавки, хлібчик, звісно ж. Є сири, ковбаси, ось такі брускети, якісь млинці, рибка, сирочки. Завжди є різні тортики, цього разу ось такий День матері, є йогурти, є ось такі напої, обов'язково чай та кава. Фруктики та десерт. Ти взяла вже? Пішли, Марко, далі. Бабу, це. Що? Так, быстренько, щоб людей не знімати. Ідемо сюди. А ось тут це завжди стандартно. Два види каш, яйця варене, яйце звичайно, сосиски, тости, якісь вафлі, млинці, картопля та спагетті. Або ще якісь макарони. І такий ось дитячий стіл. Ще тут є хрустики, але зараз їх забрали поновлювати. Поснімаю на рану. Лавро, сюди. Ти твоя машина і буде літати. І буде як мені. Є ще ось така літня тераса. На вихідних завжди пригощають просекко, а сьогодні День матері, тому зробили ось такий комплімент. А тепер наше відео добігло свого кінця. Хто тут був, залишайте ваші коментарі, пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось, можливо, ще буде що додати. А ми з вами зустрінемось уже у новому відео незабаром, тому до зустрічі!